продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка стався мор риби. В результаті комісія техногенно-екологічної безпеки міста 14 серпня прийняла рішення, що рибу з берега прибиратимуть комунальники. Після її утилізуватимуть на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». 13 серпня комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежена ділянку площею 105 квадратних метрів і при цьому виявлено 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Тобто концентрація загиблого бичка становить 16 особин на 1 квадратний метр. Еколог Олег Деркач говорить, що причиною масового мору риби у Миколаєві є різке підвищення температури повітря, води та надмірне забруднення водойм органічними речовинами. Скидаються різні нечистоти, вони створюють ідеальне живельне середовище для розмноження там мікроорганізмів, водоростей. Які, ну, таке загальне назва, які всі знають, це відбувається цвітіння води, потім ці живі організми рано чи пізно відмирають, потрапляють на дно, гниють, і процес гниття супроводжується виділенням значної кількості сірководню, вуглекислоти. Мор риби міг статися і через те, що Південний Буг не впадає в Чорне море, припускає Олег Деркач. Буг зарегульований. Вся вода накопичена в каскаді водосховищ, і останнє водосховище таке величезне, яке перехопило цю воду, це і Олександрівське водосховище. Вони нам дають якісь там попуски, вони встановили, що там 17 кубометрів в секунду – це нормальний попуск. Але ж ми бачимо, що не нормальний, тобто вода не в достатній мірі розбавляється, немає повеней, русло не промивається. Виникають такі застойні явища, оскільки води не вистачає. 14 серпня о 14:00 біля обласної державної адміністрації відбувся мітинг. Мітингувальники у складі 20 чоловік принесли з собою плакати з гаслами на тему мору. Також принесли мертвих бичків, яких, за їх словами, зібрали на березі річки. Від влади вимагаємо, від обладміністрації збільшити фінансування на очисні споруди, від Державної екологічної інспекції більш активно працювати з приводу там перевірки штрафів за порушення природоохоронного законодавства. Природоохоронна прокуратура теж саме. Того ж дня, 14 серпня, відбулося засідання комісії техногенно-екологічної безпеки міста. Члени комісії прийняли рішення, що прибирати з берега річки рибу буде комунальне підприємство «Парки». Після її утилізують на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом кремації. Також було дано доручення. Було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили їх на центр захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11:30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» було надіслано лист звернення від комунального підприємства «Парки» щодо дозволу утилізації. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проект договора. Договір буде підписуватися, ну, в робочому режимі і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу КП «Парки». 16 серпня близько 15:00 до комунального підприємства «Центр захисту тварин» працівники комунального підприємства «Парки» привезли 13 кілограмів риби для утилізації. Рибу, яку викинуло на берег на пляжі Стрілка, 16-го числа зібрали всю. Уклали договір з Центром захисту тварин і вивезли на утилізацію відразу в той же день. З управління екології нам позвонили і сказали це зробити. Так як ми прибираємо пляж Стрілка, тому я так думаю, що нам і було сказано, щоб ми це зробили. Станом на 18 серпня рибу ще не утилізували. Чому, пояснив директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. У нас процес спалювання виходить таким чином, що коли наповнюється крематор, там 180 кілограмів, тоді приходить цикл спалювання. Досі воно не спалено, бо ще там близько 20-30 кілограм не дозаповнений крематор. Спалено воно буде, як тільки дозаповниться крематор.
Тобто, як з понеділка, мабуть, буде поновлений збір, підбір трупів, може, сьогодні щось підберуть. Ну, як буде заповнений крематор, то буде проведене спалення. Нагадаємо, що 13 серпня працівники Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області взяли проби води. Результати мають бути відомі 22 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Олександр Пан, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:30. А наші колеги із нового дня підготували для вас ще багато цікавинок. Тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв.